Квартет Music Star. 11-15 років, змішана категорія. Вокальна студія «Доміт Солька», керівник Вареник Наталя Сергіївна, місто Бердянськ, Кобра. Щось не прийду, вони там між собою. Лізай поки на лісничку, посиди, мама щас прийде. Сиди, сиди, сиди. Сиди вдома, свідомий не ходи битися, грому біса темної волі. Пішки раю прихована. Коли скору для розбитих ліхтарів співає слову, аби тієї плівки усміхнена, врятована. Небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятаймо, це моє сонце, пам'ятаймо, це моє сонце. Вишня, крісня, суєш у її очах, цікавий пісно, вже танцює на ножах.